150 прибудинків. Так, це посілок Хімік. Один 14-поверховий, не 10, 9, 5, 4 поверхів. Я в Сіноватську розв'язку. Оце. Це Сіноватську. Тут вони перебили щось. Так, да, десь там. Ну, всього до завода йде, 4 вода. 4 вода. Сіноватські. Всі 4 вибиті. Всі 4 вибиті. Ніколи не допускають. Що по режиму тиші? Режим тиші. Пів шостої ранку обіцяли на 10 до 17. О 10 годині режиму тиші не було. А в 6.20 запросили вони режиму тиші, наші дали, і вони поперлися в атаку. Накриття, що мається на увазі? Ну, наш лагерь, пункти обігріву. Я хочу зараз туди теж під'їхати. Значить, що у нас зараз пішка, функціонує? Тут, значить, під'їдемо. Що у нас там, що у нас функціонує зараз? Лагерь скільки? Були кухні і, в принципі, гаряча їжа. Чоловік погодували. Зараз ДСНС вже закінчили. Так точно. Кожні 2 години на першому поверсі. Тут? Да. Так. Тут закінчили. Будь ласка. Закріплено. Ми закриваємо під'їзди і наряди. На сьогодні скільки у нас під'їздів, ви знаєте? 600 під'їздів, порядка. Це перше містечко, де знаходиться. Де знаходиться? Здесь склад штабу на так. План. Да. І на техніку привез. Даш адрес, посмотрим, что будет. Ну давайте, ешь там ужас. Грейтесь, прогревайтесь. Понимаем, что. На второй макароны по-флотски, тушеночка. На первое супчик с гречкой. Тресенький. Ну и чай. Все, горяченькое. Хочу вам немножко. Не, но мы три ночи не спим. Это что-то есть? Да. Мы три ночи не спим. Это ужас. Если окошки наши смотрят на ДНР, это для нас сна нет. А у нас еще высокий этаж, ну, крыша. Это фонит, это невозможно. Мы все трусит нас. А кто был за? Это, понимаете, это... Ну все, везде женщин на работу и вам всего самого. Вам огромное спасибо еще раз. Очень приятно было видеть вас. Вот так приятно. Посмотрите в глаза. Он не мог и сказать. Всего самого доброго. Спасибо вам большое. Мира над головой ангелохранителя и всего самого доброго. Вы приехали нас послушать. Я думала, что кто-нибудь когда-нибудь приедет, это для нас. Я 8 лет, я 8 лет был мэром. Все, спасибо, всего доброго. Добрый вечер. Часу провести всі необхідні заходи.
Щодо першого відновлення. Функції в нього одні й ті ж. Ми змогли за пів, що хтось прийде, або звернеться до нас, ми будемо відпрацьовувати цю ситуацію по відношенню до для того, щоб не було у нас розмисла. Ну це правда. Тому те, що зараз каже директор водоканалу. 3-4 градуса з давленням 3,8 кг. Обратне давлення 3,2 кг. Тобто циркуляція є. Работають генератори. У нас в воскресенье поступало большое количество раненых и военнослужащих, и мирных жителей. За сегодняшние сутки 5. Наше с вами завдання – повністю бути готовими до будь-яких сценаріїв. І саме головне – підтримати людей. Я тут для того, що і морально хочу вас підтримати, і всім, чим зможу, щоб підтримати. Я ще раз наголошую, будь-які ресурси, кошти, будь-яке забезпечення, будь ласка, ставте завдання, я їх буду виконувати. І тому я просив би, щоб ми, знаєте, з такою, я розумію, що вам тут нелегко живеться, не перший день, але, знаєте, по-людськи, з душею підійти до кожної людини, яка мешкає, у кожного свої обставини, але ми маємо їх сьогодні допомогти. Розмовається. Всього самого нового. Свята – це було миру буде. Успіхів вам. Все, коли машина. Побачимося. Давай, оставайся, если надо, приглашай нас на поддержку.